gone now from the road to here. Ось олені гуляють просто так. Це настоящі справжні. Справжні. Oh, you want me to stop? No, it's okay. Yeah. Це нас запросили наші друзі до себе додому. Вони побудували ось такий красивий, красивий будинок. Бачите? Такі. Я вам зараз покажу, як воно все красиво виглядає. У них свій власний будівельний бізнес. Воно дуже якісно будує. Зараз покажу вам, який вигляд з балкона цього будинка на вулиці. And next year when they come, Ann wants to do one out. Marina all to herself. I do. Yes. Бачите, тут у них такі, це їхнє все земля. От навколо цього будинку це все належить їм. Ось цей став великий, ось цей ліс навколо. Бачите? Вони дуже заможні, але дуже вони, знаєте, дуже люблять Господа, дуже чесні. Вони дійсно чесно заробляють ці великі гроші. В Америці це можливо. Вони дуже щедрі, вони допомагають місіонерам, вони допомагають нашому дитячому служінню в тому числі. Тому бачите, в Америці можна бути чесним, багатим, віруючим, і це все можливо. Це я знов біля будиночку. Хочу вам показати сам будинок. Hello. Це ось такий красивий будиночок. Ось така тут собачка бігає. Привіт. Привіт. Ось тут такий, бачите, красивий вхід в будинок. Тут такий великий-великий гараж. Ось так. Ось така краса.